Так, Кореновська Дар'я. Це у нас такий сорт з дуже ніжною шкіркою. Плотний, хрумкий такий, з таким невеличким мускатом. Але мускат у нього проявляється тоді, коли у нас гарні сонячні дні стоять і немає дощів. Бо якщо йдуть дощі, то мускат з нього уходить і дуже-дуже повільно набирається. Тож, що можна сказати, якщо повезе, буде мускат невеличкий. Пішли дощі, все, мускат змивається і дуже важко набирається. А якщо йдуть дуже часто дощі, там хоча б раз на тиждень, то ви його можете і не почути навіть в цьому році. То що ж можу сказати? Формує дуже-дуже плотні грона. Треба обов'язково його переріджувати ножицями. Обов'язково. Якщо працюєте гормонами росту, то можна спрацювати на видовження грони. Теж така процедура допомагає. Чому про це просто мало хто розказує? Тому що всі ж працюють без гормонів росту. Хоча насправді це не так. Що можна сказати по цьому сорту? Що сорт для промислових таких от насаджень, я б сказав би, не рекомендував. Якщо працюють гормонами росту, тоді можна. А так, ті, хто буде працювати без гормонів, то сорт уваги, як то кажуть, не вартий. Для себе, для колекції, можливо, 1-2 кущі, але не більше. Бо поки молодий, можеш бігати, працювати, вирізати щось, а трохи люди старші стають за 50, за 60, то все. Людям такі сорти стають нецікаві. Бо вже важко нагинатися, працювати з ним вже важкувато буде. Тому для молодих рекомендую, а тим, кому вже, як то кажуть, за 50, не дуже. Так, насправді, сорт гарний, цікавий, але якщо порівняти його з вальком, то, напевно, що краще тоді вже вальок тримати, аніж цей сорт. Кореновська Дар'я, ще раз нагадую. Що можу сказати, в цьому році сформувався в основному на грона такі невеликі, це все приблизно у нас все грам 400 всього-навсього. Це десь приблизно пів кіло, а так зазвичай формує грона, є така гронка, десь приблизно у нас грам 700-800, напевно, що. Це найбільше в цьому році, напевно, що гронка. А так формує грона, десь за кілограм, це точно. Тобто від пів кіла і за кілограм, може півтора кілограма з легкістю видавати грона, але це з запасом старої деревини. Тобто так от як для себе, як для колекції, такий сорт має бути. А якщо для великих масштабів, не рекомендую.